Розпусна стервозна білявка. Саме такою усі вважають відому співачку Крістіну Агілеру. А якщо ми скажемо вам, що вона інша, її під маскою самовпевненої кралі ховається ображена дівчинка, яку спочатку ухамселив рідний батько, а коли вона виросла – власний чоловік. Справа в тому, що гарячий латиноамериканець лупцював тендітну дружину на очах у дітей, а інколи на горіхи перепадало і самій Крістіні. У ті смутні часи порятунком для Крісті стала музика. Участь у клубі Мікі Мауса змінила життя дівчинки раз і назавжди. Саме тут, у клубі, Агілера знайомиться зі своєю головною конкуренткою за любов фанів – з Брітні Спірс. Доленосна зустріч. Двом білявкам з дитинства було затісно на одній сцені. Спочатку вони змагалися за увагу хлопців, потім – за першість у чартах. І знаєте що? Брітні завжди перемагала. Як так? Вона ж краще співає. Їхні голоси навіть порівнювати смішно. Тоді чому? Може, Брітні просто красивіша? Самооцінка співачки стрімко падала. З підлітковим максималізмом Крістіна вирішила, що бути номером два і надалі вона не збирається. І почала робити все навпаки. Якщо Брітні досить довго не виходила з образу наївної школярки, Крісті переодяглася у відверті топи, а на сцені ледь не виконувала стриптиз. Такий сексапільний образ юної зірки викликав широкий резонанс та, як і очікувалося, додав гарячій штучці популярності. А для дорослої дівчинки потрібні і дорослі стосунки. І такі знайшлися. Один роман змінював інший, як в калейдоскопі. Тепер вона не в тіні Брітні. Тепер всі чоловіки шаленіють від неї. Тільки от Брітні вже вдруге йде під вінець, а її Крістіну поки що ніхто заміж не покликав. Щоб наздогнати суперницю, Крістіна поспіхом виходить заміж мало не за першого ліпшого. Її обранцем стає нікому невідомий Джордан Бретман. А Брітні тим часом записує сингл з Мадонною і публічно цілується з нею на сцені. Всі знову говорять про Бріт. Крістіна шаленіє. При кожній можливості вона поливає брудом конкурентку. То назве її незграбою, то дешевкою, то танцівницею з дешевого стрип-бару, коли та вдруге виходить заміж. Час покаже, хто з нас протримається довше на сцені, заявляє в інтерв'ю Крістіна. І доки преса смакує подробиці нового шлюбу Брітні, шлюб Агілери починає тріщати по швах. Казали навіть, що чоловік б'є дівчину, як колись у дитинстві батько. Крістіна забирає сина і йде. Як не дивно, саме це і стало першим прозрінням дівчини. Вийти заміж, аби довести щось Брітні – дурня. У спробах наздогнати конкурентку вона робить собі тільки гірше. Зі зразкової дівчинки з ідеальним голосом вона перетворилася на вульгарну розпусну дівку. А як співає? Та яка вже різниця, коли вона робить це в трусах? Замість того, щоб в інтерв'ю ділитися творчими планами, вона постійно поливає брудом Брітні, чим іще більше привертає увагу до неї, а особисте – взагалі окрема розмова. Час зупинитися у цій руйнівній гонитві. І, в принципі, скоро преса заговорить про Агілеру, але тільки тому, що дівчина непомірно розтовстіла. Адже за чварами її творчість давно відійшла на другий план і перестала цікавити ЗМІ. Крістіні довелося витратити чимало часу і сил, аби знову звернути увагу на себе, як на серйозну співачку. Її навіть запросили у члени журі престижного пісенного шоу на одному з американських каналів. Але найцікавіше, що в цей же час інший канал. Конкурент запросив у журі подібного конкурсу Брітні Спірс. Боротьба триває.